як вам сказати, з підстрихою, під соломою. Так, і тут стодола під соломою, то я вже навіть з татом допомагала йому. Ту солому ми скидали, отак перемуровували, за, як могли, так собі переставляли, то все. Отаке було, бо не раз говорять, що у вас таке велике подвір'я. Отак хата була, тільки веранди не було, а такий маленький ганочок. Отакий вхід і сходи з камінців. Камінці такі сходи, камінь, ну таке якісь такі каміння. Валуни, каміння на, такі каміння. Були. Це mm-hmm. готунєво, і там далі поле мілось, так? А тут, там тут було стайня, забудування. Я... Були забудовання. Було забудови. Тут стайня була, і тут стодола на то. 12 метрів, мовіш, вже стодола. Єдна вілка, 12 метрів, якось там ще вілки. 12 метрів, от стодола була аж туди. Що він казав, що то було все його поле. То не було хатів. То все туди було. Шишка його поле. Шишка його поле. Це його поле. То було багато, багато людей, бо моя баба ще розпочала. Я знаю, багатші люди. Він тут був саме такий, тому що хата його була покрита. Ну і гарно з цими людьми він. А всюди була така штехом, а тут єдині благом, так? А тут, а то бляхою була покрита, так. Ось такою кінцованою бляхою покрита.